Пані та панове, знаєте, я тут прийшов до одного розмірковування, яке було пов'язано саме з діяльністю нашого Володимира Олександровича Зеленського, нашого президента, пов'язаного пов'язаної цієї діяльності з, скажімо так, вимаганням, вимаганням від країн-членів Північного Атлантичного Альянсу, вимагання від них членства України або хоча б ПДЧ. Тобто плану до членства у НАТО. І коли я просто сів розмірковувати щодо того, яким же чином діє українська влада, щоб забезпечити нам стратегічно важливу підтримку з боку альянсу, до якого ми прагнемо, який прагнення, яке вписано в Конституцію, і взагалі-то у нас майже кожна, кожна безпекова розмова не проходить без згадування. НАТО. І ось я сів, розмірковую і розумію, що пан Володимир Олександрович, коли починає вимагати від того ж Байдена, від партнерів наших якогось чіткого, якоїсь чіткої відповіді, Вимагати, сказати, так чи ні, будемо чи ми в НАТО чи ні, будемо нададуть чи нам план до членства. Я вимагаю, щоб Байден відповів на це питання. Всіляко, всіляко, скажімо так, показуючи свою альфа самцовість я не знаю, хто надумав на це Володимира Олександровича. Однак, правило Реалполітикс говорить про те, що ти можеш говорити з позиції сили, а. Володимир Олександрович намагається поговорити саме з позиції сили лише тоді, коли за тобою стоїть сильна а – армія, Б, економіка. Щодо армії, можливо, і це і так, тому що у нас і все ж таки сформувався за сім, за сім цих років, скажімо так, міф про сильну армію. Я не, я не маю на увазі міф в, такому, в поганому контексті, а міф як політологічне явище. І, а ось щодо економіки, у нас труба, труба повна і не Медведчука. Тут варто зазначити, що якщо ти хочеш. Хочеш розмовляти з сильними світу цього, да? з головою, скажімо так, світового поліцейського, тобто головою Сполучених Штатів Америки з позиції сили, ти хоча б повинен представляти себе як бодай більш-менш рівного партнера. Тобто, ти повинен бути ну, Німеччиною, так? ти повинен бути Великою Британією за розмірами впливу та економік, ти повинен бути Японією. Будь-якою країною Великої сімки, ти повинен бути, мабуть, Індією, можливо, Бразилією, можливо. так? Тобто твоя економіка повинна настільки сильно дарувати тобі можливості вправно, вправно якби притаскувати власні інтереси на світовий порядок денний, який, як так скажуть, лежить на столі у Білому домі, у білому домі. То, якщо Твоя економіка цього не гарантує. Якщо твоя діяльність як політичного керівника цього не гарантує, якщо. Ти не в змозі вирішити власні банальні, прості проблеми всередині країни. Чому ти вважаєш? Ну, я не говорю зараз ти до Володимира Олександровича, я говорю до такої ефемерної видуманої фантастичної мріливої політичної істоти, чому ти політична істота вважаєш, що до тебе буде дослухатися, я брати, як то кажуть, до уваги твої думки, і чому взагалі будуть тебе вважати за рівного, якщо ти не є рівним, ми, звичайно, розповсюджуємо міф, що Україна то Європа. Однак європейські цінності це ж не питання проголошення, декларації та якихось промов. Так, європейські цінності це правила поведінки, які стосуються і громадян, і політичної еліти. Та держави в цілому, тобто європейські цінності для нашої держави, для нашого суспільства ще не є характерними, це проблема, яку потрібно вирішувати. Це перше, коли, коли нам, як державі, як країні ставлять вимоги, конкретні вимоги щодо там: подолання корупції, подолання різноманітних проблем у сфері економіки, суспільстві, так, для того, щоб ми. Стали більш-менш рівноправними з країнами, які відверто та, скажімо так, обґрунтовано вважають себе цивілізованими, так? то ми повинні ці вимоги виконувати, навіть якщо це не подобається ні владі. Ні, можливо, суспільству, ні тим, скажімо так, різноманітним прихлібалам, які оточують владу та, скажімо так, відбілюють, відбілюють різноманітні її кроки. Тому, тому, якщо ми, знаходячись у стані війни вже восьмий рік, воюємо з Російською Федерацією да, за власні території, Воюємо, як то кажуть, за цей конфлікт має світоглядний характер, він буде продовжуватися, допоки буде існувати або Російська Федерація з її історією, яка видається у їхніх школах і впарюється в їхні мізки, або допоки буде існувати Україна. Ця... Цей конфлікт буде продовжуватися. І поки що, поки що, ми не зробили майже нічого, щоб Зберегти власне себе, щоб продвигати власні інтереси у світі, і ніякий, як так то скажете, як то сказати, і ніякий оцей політичний наскок не спрацьовуватиме, не буде працювати у політиці не мораль, ні відсилка до цінностей, тому що ти можеш відсилатися до цінностей, коли ти повністю їх поділяєш, і вони є. Складовою твого життя, твоєї поведінки, коли вони не є складовою твоєї поведінки, коли ти не відповідаєш конкретним критеріям, то тебе не сприймають як члена цієї великої сім'ї цивілізованої, скажімо так. Тому, тому Коли Володимир Олександрович намагається, скажімо так, впарити. впарити нас як проблемну державу західним країнам, не, при цьому не роблячи майже нічого для того, щоб вирішити конкретні проблеми в нашій країні, які все ж таки потрібні і нам, коли обґрунтовано західні лідери не хочуть бачити корумповану, популістичну, у деяких планах нігілійську країну у своїх лавах. То що ми взагалі тоді хочемо від нас самих? Так? Чому ми в першу чергу не вимагаємо від себе докорінних змін, в тому числі і в суспільстві, в тому числі і в державі? Тому, якщо політична еліта країни хоче зберегти власний статус політичної еліти, вона повинна зрозуміти нарешті, що потрібно піти шляхом змін змін у позитивну сторону? Змін, які вимагає час? А якщо, якщо вся ця історія, яка відбувається, яка е, супроводжує різноманітні виступи, інтерв'ю Володимира Олександровича Зеленського, якщо вся ця історія е, продовжуватися так, і якщо вона буде запропонована суспільству в, у такому руслі, як Ну бачите, ми вже намагалися піти до НАТО, ми ж у них просили, а бачите, вони ж не хочуть. І що ж нам це НАТО? Нащо нам це НАТО? Так, ця кампанія, я хочу одразу сказати, не спрацює, тому що можна відділити відверте небажання бачити у своїх лавах країну, яка виконала всі вимоги і просто чекає на це вже кілька десятків років, як це, наприклад, було з, в різні періоди з Туреччиною та її стосунками з Європейським Союзом. Та можна відокремити від країни, яка невдатна, яка не здатна самостійно вирішувати власні проблеми, перекидує їх на інших і вимагає від інших, щоб її приймали такою, якою вона є. Цього, цього не буде. І ми повинні до цього звикнути, що крім нас, крім нас, ніхто з нашими проблемами якби, ручкатися не буде. І ніяка, ніяке зовнішнє управління нам не допоможе, якщо казати такими мемами. Тому продовжуємо відслідковувати те, що відбувається у світі, те, що відбувається в нашій країні, продовжуємо лупціти по дупі наших політичних керівників за ті дії або бездіяльність, яка їм характерна. І допоки не будуть докорінних. Змін ця діяльність з нашої точки нашої, нашої сторони. Вона повинна бути продуктивною та ефективною. Бажаю всім гарного настрою, здоров'я та підписання на цей канал. Як, як ти не побажати підписку, так? І лайк, та поставити, і коментар зробити, і розповісти про цей канал. О, добра справа буде. Дякую. It's only gonna feed my hunger Say the words, say, say the words